планував капітальні ремонти. Це ремонт із повною заміною основи дороги, на якій ми маємо гарантію від 10 років від підрядника. Поточний середній ремонт – це 18% в цьому році. На експлуатаційне утримання на рік заплановано 214 мільйонів. Це 20%, з них 112 мільйонів пропорційно розподілені між громадами на виконання ямкових ремонтів. Щодо фінансування з дорожнього фонду. На жаль, в цьому році ми недоотримали близько 300 мільйонів гривень від запланованого. Ці кошти залишились в громадах за рахунок перерозподілу. Нагадаю, це кошти наповнення дорожнього фонду від акцизу податку, вироблених в Україні пального та транспортних засобів. Акцизного податку, звезених на митну територію України пального та транспортних засобів. Тому посилюємо в цьому році співпрацю з громадами, особливо. Ми вже провели зустрічі з усіма керівниками громад та в рамках співпраці в ямкових ремонтах на умовах співфінансування 50 на 50 обрали найбільш важливі дороги по кожній громаді. Дякую.